Хмельничанку Вікторію наша знімальна група зустріла поруч із кав'ярнею, де дівчина не змогла придбати напої, бо не мала готівки. Біля мого будинку, в кав'ярнях, продуктових магазинах неможливо розрахуватись карткою. Це дуже незручно. Я їх запитую, чому термінали не працюють, а вони кажуть, що якісь там неполадки або встановлюють якусь програму. Олександр – власник продуктового магазину у Хмельницькому. У нього можна розрахуватися карткою. Каже, працює із касовим апаратом старого зразку, поки очікує на новий. А чекає на нього, говорить, вже майже 2 місяці. А ось встановити програмне РРО йому не вдалося. Розповідає про власний досвід користування касовим апаратом. Берете касовий апарат, берете первинну документацію, вводите код в касовий апарат, вводите назву товару, вводите ціну. Ось тут 2000 найменувань. Якщо помилитись в одну цифру, штраф від 5000 гривень. Олександр розповів, що він, як підприємець, противник касового апарату. Тепер доведеться підняти ціни на продукти. Сам касовий апарат найдешевший і надійний, коштує 8200 гривень. Плюс його обслуговування – 300 гривень. Плюс касова стрічка до нього. Ось такий сканер. Нас держава зараз зобов'язала сканувати штрих-коди з алкогольної продукції. Ось він коштує 1500. Ми на нього чекали 2,5 місяці. Начальник відділу Головного управління податкової служби області Володимир Ковальський розповів, з якими питаннями зараз найчастіше звертаються підприємці. До прикладу, суб'єкт господарювання, у нього на господарській одиниці знаходиться понад 100-200 найменувань товару, і запитують, яким чином їх ввести нам в касовий апарат, залишки, де нам взяти документи на прихід цього товару, якщо ми придбавали ще їх там без документів. Тому першочергово хочу пояснити всім, що для суб'єктів господарювання, єдиних платників єдиного податку, такий облік не повинен вести. Тобто їх законом не зобов'язано. Їх не зобов'язано вводити залишки товару і так далі. Єдина вимога, яка стоїть для суб'єктів господарювання, видати фіскальний чек на повну суму операцій. Та говорить, скарги на програмне РРО до них не надходили. Його підприємець може завантажити на сайті податкової служби України безкоштовно. А затримка стаціонарних касових апаратів пов'язана із великою кількістю замовлень. Сервісні центри ми телефонували, було цікаво, яким чином, який наплив людей. Тобто, що нам пояснили, що орієнтовно до місяця часу заявки приймають і очікують іменно на РРО. Тобто, програмне РРО, там нема будь-яких черг. Тобто, якщо людина подивиться відеоуроки і буде мати бажання завантажити, тобто на протязі доби можна завантажити собі вже програмне РРО на смартфон і користуватися підприємницькою діяльністю. Вони виконують одну і ту ж функцію. Головна перевага встановлення касових апаратів – це виведення економіки із тіні та захист прав споживачів, говорить докторка економічних наук, професорка Раїса Квасницька. Він отримує відповідний чек, електронний чек, в якому буде висвітлено його покупку. Що стосується продавців, вигідність в тому, що тут облік, легкість занесення операцій, які здійснюються по торгівлі в різні реєстри бухгалтерського обліку і так далі. Раїса Квасницька розповідає, через що, на її думку, частина підприємців є противниками касових апаратів. Вони, на жаль, бачать не зовсім правильно різні недоліки. І саме перше, це те, що іде це витрати. Вони чомусь, більшість ті, хто не знають, вони одразу за купівлю касових апаратів, які є недешевими. Звичайна альтернатива може бути це електронний РРО. Це перше. Друге, це те, що лякає, що якщо буде касовий апарат, будуть збільшені перевірки податкової. Планові перевірки не робити, а робити не планові. Ось це лякає. Лякає те, що потрібно навчитися, як працювати з цією програмою. Чому маленькі магазини зараз приймають тільки готівку, говорить. Якщо готівкою розраховуються, то вони не висвітлюють, не показують ніде це. А якщо тільки буде безготівковий розрахунок, тобто встановлений навіть термінальчик, то зобов'язані вести вже облік на основі касових апаратів. За словами Володимира Ковальського, до 1 квітня за відсутність касових апаратів не штрафуватимуть. Наразі відповідальність передбачена за невидачу чеку. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.